розімнулися і на вихідну позицію. В Ужгороді майже 200 небайдужих взяли участь у благодійному забігу під назвою «Пробіжи, допоможи». Бігли заради збору коштів. Цього разу для малечі, яка перебуває на лікуванні в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Ми не стоїмо осторонь суспільних процесів. Такі акції повинні проводити, ми завжди приймаємо в них участь. Народ і армія єдині, тобто ми завжди раді допомогти. Надіємося, що допоможемо йому цьому, хоча б позитивним настроєм. Сподіваємося, що наша допомога їм буде. Небайдужі долали дистанцію у 2,6 кілометрах. Окремий маршрут облаштували і для найменших учасників забігу. Я хочу, щоб всі дітки були здорові. Маруся – одна з наймолодших учасниць, однак серед бігунів і пан Віктор. 70-річний спортсмен приїхав на благодійний забіг аж із Києва. Підтримати хворих дітей і принести, показати, як треба жити 70 років. Я в усіх пробігах тут у вас участвую. Кожен рік. В тому році біжав, в цьому році. Самі ж організатори розповідають, кошти планують витратити для облаштування ігрової зони в лікарні. Діти, що долають страшний діагноз – рак крові, в обласній дитячій лікарні наразі у 4 стінах. Ми зрозуміли, що ми мусимо зібрати кошти і зробити для цих дітей хоча б трошечки. Зручний круглий столик з стільцями – це має бути стелаж. В цьому стележі має бути повно настільних ігор, книжок, іграшок. Так само ми оголошуємо набір волонтерів, можливо, в Мукачеві є люди, яким цікаво долучитися, щоб хоча б раз на тиждень приходити до цих дітей з майстер-класами, з якимось там нескладними іграми, як ми називаємо, тихими забавами. Заради блага дітей учасники долали дистанцію набережними Ужгорода через транспортний та пішохідний мости. І хоча змагалися небайдужі на час, але в таких акціях важлива не перемога, а участь. У підсумку зібрали 14 700 гривень.